Розпочинається акція рухового капітуляції під... Сергій Пархоменко, підходь же. Бери цю ношу на себе. Можна без прізвища. Друзі, розпочинається акція під будівлею Державного бюро розслідування рухового капітуляції. Підключайтеся до трансляції, поширюйте соціальних мережах. Слава Україні! Друзі, перше прохання, будь ласка, підійдіть ближче до будівлі, щоб ми так компактно стояли, бо, кажуть, прийшло пару десятків маргіналів, але це не так. Звичайно, дякую за увагу нашій доблесній поліції, тому що така кількість людей, ми тут батальйонно прийти, спецпризначенців, але у нас мирна акція, не бійтесь, ми не будемо штурмувати, палити, громити, у нас все мирно і цивілізовано. Тепер, друзі, чому ми тут? Нещодавно ми відзначили 6-ті роковини розстрілу Небесної Сотні. І в цей день, виконуючи обов'язків ДБР, така собі Ірина Венедиктова, цинічно заявила, що амністію для учасників Революції Гідності треба переглянути і, очевидно, відмінити. Друзі, це є неприхований цинічний реванш російських сил. В даному випадку ми вважаємо, що за діями очільника ДБР, очільниці, стоїть одіозний діяч режиму Янукович Андрій Портнов, який працює в інтересах держави-агресора, який працює в інтересах корумпованих реваншистських сил попереднього режиму, які мріють перетворити ДБР на новий репресивний орган. Але ми цього не дамо! І сьогодні ми проведемо, ну, собі народну люстрацію, згадаємо цей Майдану, згадаємо, скільки актуальне було питання люстрації, згадаємо, це все нам скоро знадобиться. І не тільки гасла, друзі, не тільки гасла. Але це може бути не сьогодні. А сьогодні ми люструємо наших, так би мовити, лютих друзів, ну це не друзі, звичайно, а закляті. Да, закляті такі опоненти. Але ми їх не боїмося. Ми хочемо сказати, щоб почули в кабінетах ті, хто ще на роботі, я думаю, що сидять, вони так боягузо озирають вікон. Скажемо те, що чекає на керівництво цього органу, якщо вони зараз добровільно не вибачаться і не прийдуть відставку. Люстрація! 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 І це теж! Запрошую до слова члена Координаційної ради руху про капітуляції Михайла Басалеба. Доброго вечора, шановні друзі. Приємно бачити вас. Так само приємно бачити таку велику кількість правоохоронців. Ми не сподівалися, що наша мирна акція викличе такий жвавий інтерес у правоохоронних органів. Але ми законослухняні громадяни, на відміну від тих, хто стоїть за Державним бюро розслідувань. Трохи перед історією. Пам'ятаєте сумнозвісного Трубу, який донедавна очолював цю структуру? З ним було те саме, що з пані Венедиктовою. Все працює наступним чином. Андрій Портнов або пані Лукаш пишуть допис у Телеграмі або в інших соціальних мережах про те, що треба щось зробити. Когось переслідувати, щось скасувати. Після цього дивним чином керівництво ДБР озвучує ті самі ініціативи. Це було з Трубою, на це неодноразово вказували журналісти. Так само журналісти неодноразово ставили запитання, а звідки в Лукаш і Портнова документи, які можуть знаходитися лише в руках представників слідчих органів, зокрема ДБР. Звідки вони, люди, які перебувають в сумнівному статусі, не є ні народними депутатами, ні чиновниками, отримують ці документи. Наступне. Що саме нас привело сьогодні сюди?
Кілька днів тому Портнов і Лукаш написали про те, що необхідно скасувати закон про амністію. Для того, щоб засудити учасників Революції Гідності, для того, щоб взагалі засудити Революцію Гідності. Оскільки, на їхню думку, це був антиконституційний переворот, державний переворот, який усунув їхнього патрона Януковича від влади. Це пропагандистська рамка Кремля, який говорить про те, що Майдан був незаконним, повалення Януковича було незаконним, Революція Гідності була великим злочином, і саме Революція Гідності призвела нібито до громадянської війни, адже Росія не визнає війни, своєї війни проти України. Вони кажуть, що був Майдан, що майданівці розв'язали криваву бійню, що це стало прелюдією до нібито громадянської війни, і після цього Росія повинна була нібито прийти на територію України, щоб захистити російськомовних громадян. Що роблять сьогодні Портнов і Лукаш? Вони хочуть допомогти Кремлю узаконити це пропагандистське кліше, що Революція Гідності була злочином, і що всі учасники Майдану і Революції Гідності були злочинцями. Портнов і Лукаш мають право на такі заяви чи таку позицію. Адже вони сьогодні ніхто, так? Але нас дивує, що після того, коли такі заяви про скасування закону про амністію розробили Портнов і Лукаш, таку ж заяву зробила пані Венедиктова, сказавши, що цей закон їй заважає розслідувати злочини проти Майдану, так? Чи злочини, пов'язані з цими подіями. Ось цей збіг, знову збіг заяв і дописів Портнова, Лукаш і керівництва ДБР нас, чесно кажучи, дуже сильно насторожує. І це дає достатньо підстав говорити нам про те, що у цих представників режиму Януковича, Портнова і Лукаш, є безпосередній вплив на керівництво ДБР. Це абсолютно неприпустимо. Раз. Друге, якщо пані Венедиктова буде далі виконувати роль маріонетки Портнова і, не дай Боже, буде щось робити для того, щоб засудити героїв, які ціною свого життя і здоров'я, не побоявшись авторитарний режим Януковича, пішли захищати свободу і незалежність нашої держави, реакція суспільства буде іншою. І якщо вони будуть свідомо йти на порушення закону, якщо вони будуть переписувати історію, якщо вони будуть переслідувати героїв, то правоохоронці вам не допоможуть, шановні. Тому що Янукович теж думав, що можна залякати, можна придушити, можна вчиняти злочини проти держави, можна вчиняти злочини проти людяності. Він закінчив у Ростові. Так, ну ще не закінчив, але його це чекає. І ще один важливий момент. Президент Зеленський, який сьогодні стоїть осторонь цього всього, що відбувається довкола ДБР, виглядає смішно. Він умиває руки, він просто спостерігач. Він спостерігає за тим, як Портнов погрожує активістам і патріотам. Він спокійно спостерігає, як екс-керівник його офісу говорить про те, що він з Портновим великий друг і приятель. Зеленський спокійно спостерігає за тим, як Портнов фактично закликає до насильства. І заяви Портнова ведуть до ескалації в суспільстві, до ескалації громадянського протистояння. Він робить це свідомо, тому що він діє в інтересах Росії. І дуже жаль, що керівництво ДБР є маріонетками в руках цього російського агента. І дуже жаль, що президент Зеленський вдає, що його це не стосується. Президент Зеленський відмовчатись не вдасться. Якщо ДБР не зупиниться, якщо вони далі будуть робити наступ на Революцію Гідності, яка є безумовною цінністю для української нації, зле закінчиться для вас усіх. І Портнова, і Лукаш, і Венедиктової, і Зеленського. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а де місце Портнову, Венедиктової і Лукаш? На смітнику! На смітнику! На смітнику! На смітнику! На смітнику! На смітнику! Запрошую до слова побратима Мирослава Гала. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ми зараз бачимо з вами, як розгортаються абсолютно несправедливі
справи, кримінальні провадження проти активістів, волонтерів, учасників бойових дій. Ми зараз можемо з вами отак на пальцях там згадувати не тільки Марусю Звіробій, Антоненко, Дугарь, Кузьменко. Ми бачимо, що ці справи сфабриковані, фактично в судах вони розвалюються, але все одно людей продовжують тримати за ґратами. Зараз ми також бачимо, що найбільш активна частина нашого суспільства, яка пішла, зокрема, воювати, яка волонтерила, яка займалася допомогою країні в найскрутніший час, коли розгорнулася збройна агресія Російської Федерації, всі ці активісти, вони вийшли з Майдану. Дехто з них потрапив у владу, Верховну Раду, дехто просто залишилися працювати в полі як рядові активісти. Оці люди, вони фактично зараз трохи не єдині на передньому краї, хто стримує російську агресію, або в Збройних силах, або як волонтери. Зараз ці активісти заважають Російській Федерації продовжувати свою гуманітарну агресію. Вони їздять на Донбас з лекціями, вони ставлять партизанські радіоточки, які ретранслюють український радіосигнал на ту територію. Вони їздять в Європу, США, доповідають в парламентах, в конгресах, в іноземних урядах про злочини Російської Федерації, надають можливості спокійно забути про війну в Україні. І оцих майданівців найлегше пересадити всіх просто к чорту, таким як Таня Венедиктова і Бабіков, нешановний мені. Єдине, що зараз їх стримує, щоб не розвернути цей маховик репресій, це закон про амністію майданівців. Пан Бабіков, який є особистим адвокатом Януковича, є документ, де він визнаний Майдану, неодноразово наголошував, що Майдан – це є переворот, а не революція гідності. Ці люди збираються розпочати поступову агресію, репресії проти активістів, які не дають їм можливості тут продовжувати геополітично розгортати Україну в бік Російської Федерації. Єдиний наш порятунок – це гуртуватися разом, виходити на акції, доносити нашу позицію, зокрема через журналістів, зокрема через соціальні мережі, виходити на всі акції по країні, які відбуваються проти дій нинішньої влади, саме таких несправедливих дій. Адже ми бачимо, що президент Зеленський жодним чином не коментує слова пані Венедиктової, але тим не менш він дозволив собі прийти, коли МВС демонструвало, робило брифінг по справі Антоненко, і відверто, без доказів, без рішення суду, назвати людей в прямому ефірі на всю країну вбивцями. Так президент не має права діяти, особливо в демократичній країні. На жаль, ми маємо Зеленського. Він чи не віглас, чи це його свідомі дії. Але єдиний наш шанс привернути увагу, це так виходити з яйцями, з плакатами і казати, що ми цього не допустимо. Хай нас зараз десяток, зараз правоохоронця тут більше, ніж всіх, хто мітингує. Але мама вже ні, вже підтягнулися люди. Люди підтягуються. Але як 6 жовтня ми вивели 20 тисяч людей на Майдан, наступного разу ми зможемо вивести мільйони, тому що таких приводів збиратися у нас все більше і більше. Тому, друзі, просто ми маємо не здаватися з вами і доносити, кожен з нас має доносити про несправедливі дії влади зараз, особливо відносно майданівців, особливо відносно українців, особливо відносно України. Тому що зараз є загроза відмови від мовного закону. Наступне вони запропонують нам відмовитися від ЄС і НАТО. Вже зараз ми бачимо, що вони хочуть поміняти закон про амністію. Друзі, давайте не допустимо цього. Давайте скажемо, що ми знаємо про їхні наміри. І ми будемо боротися з цим. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Друзі, цей орган не просто репресивний інструмент. Це інструмент в руках російського агресора. А ми ведемо війну саме з Росією. Ми одним з головних провідників репресивної політики в догоду Путіну є Андрій Портнов. І ми хочемо сказати, що всі, хто тут пов'язаний з Портновим, вам краще піти, краще звільнитись, краще показатись перед суспільством. Тому що вашого патрона Андрія Портнова
чекає в'язниця, чекає камера 4х4. Тому давайте скажемо «Портнов під арешт! Портнов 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 під арешт!» Під арешт не тільки. Запрошую до слова командира батальйону «Миротворець» Андрія Тетерука. Шановні співвітчизники, коли ситуація смердить як реванш, виглядає як реванш, то це точно може бути реванш. Для того, щоб не допустити реваншу влади Януковича, ми маємо чітко усвідомлювати небезпеку, яка повернеться в нашу країну, в яку вже прийшла частина руського миру на окупований Крим, на частину Донецької і Луганської областей. Вони хочуть, щоб окупована була вся Україна. І тому колишній юрист, головний юрист Януковича, Портнов, намагається підкеровувати ДБР. Адвокат-захисник Бабіков, який представляв інтереси Януковича, намагається зараз підкеровувати виконуючого обов'язки голови ДБР, пані Венедиктової. Всі ці посіпаки Януковича прагнуть одного – повернути свого патрона, щоб він повернувся в Україну і довів, що українська нація не варта нічого. Саме так, як його вчила Російська Федерація, що ми не маємо права обирати собі шлях розвитку, що ми не маємо права визначати свою ідентичність. Президента, закінчуючи тими, хто приймає рішення в нашій країні. Саме тому такі акції протесту надзвичайно важливі, щоб показати, що ми не будемо тими, хто буде сприймати на чисту монету закиди руського миру щодо України. Їх шеф Путін спить і бачить, щоб Україна перестала існувати. В кожному виступі він наголошує, що ми один народ, маючи на увазі, що українців не існує. Тому що один народ – це російський народ, російська культура, російське прошле і подросійське будущее. Вони заперечують ідентичність нашу. На Мюнхенській конференції була провокація в 12 кроках, існував пункт, на десерт вони його залишили, переглянути ідентичність. Вони хочуть зайти в групу, яка буде вказувати, яка має бути ідентичність в нашій країні. А для того, щоб ми не чинили спротив, вони починають репресії проти кожного з нас. Тому що коли безневинних саджають за грати, це виклик не одній людині, а всьому суспільству. І ми збираємо, мають на меті довести всім, що суспільство уважно спостерігає за діями влади. Не допустить свавільного використання влади, не допустить реваншу, паскудного реваншу Російської Федерації. Тому посіпаки Януковича, які примазуються до української влади, мають іти геть від цієї влади. Бабіков, який на брехні зайшов в ДБР, має піти геть з ДБР. Цей орган має слугувати відновлення справедливості в нашій країні. Виключно відновлення справедливості. Він має спостерігати, як вищі представники влади шляхетно служать українському народу. Людина, яка на брехні зайшла в цей орган, має звільнитися. І пані Венедиктова, якщо ви не звільните свого першого заступника, ви візьмете ганьбу і на себе. І так як труба пішов з ганьбою, з цього органу, так і ви підете, якщо ви не звільните цього посіпаку Януковича. Бабікова геть! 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 Суспільство буде спостерігати за вашою реакцією. Якщо людина, яка на брехні зайшла, залишиться, вона спаскудить весь орган ДБР. Прийміть рішення. Ви зголошували неодноразово, що для вас шляхетне служіння закону, не пуста заява.
звільніть цього першого заступника, хай він продовжує захищати свого патрона. Перестаньте слухати головного юриста Януковича Портнова. Служіть закону, слухайте закон, і, можливо, ви залишитесь в пам'яті як людина, яка змогла змінити репутацію цього органу. Слава Україні! Дякую, Андрію. І зараз звертаюсь до слідчих, якого ведуть справу Марія Зверобій, ведуть справу Софії Федини. Там слідство стверджує, що потерпілий, тобто президент, злякався на своє життя. Так от, він має лякатись не волонтерів, а має лякатися керівництву ДБР і їх патрона Портнова. Тому що через якийсь час портновські суди ДБР зроблять так, що легітимним президентом визнають Януковича. І Зеленський просто буде вимитений з Банкової руками своїх нинішніх керівників Офісу, керівництва ДБР, депутатів «Слуги народу». Вся сосіпарня, перепрошую, російська п'ята колона сидить в Офісі президента, сидить в «Слузі народу» в парламенті. І саме вони, коли Янукович рішенням суду повернеться, на руках винесуть Зеленського з Банкової, навіть не ми. Тому подумайте, кого боятись. Двох дівчат чи людину на своїх кровах сотні мирних українців. Зараз хочу запросити до слова людину, яка безпосередньо брала участь в кривавих подіях революції, брала участь в російсько-українській війні. Ігор Лапін, батальйон «Айдар». Слава Україні! Тут, до речі, дуже багато людей, які воювали, були побратими. Але ви знаєте, на що хотів би звернути увагу сьогодні? Ну, перш за все, от мене здивує як юриста, а, перепрошую, журналісти, а яке ваше сране діло до амністії стосовно Майдану? Це що, підслідність ДБР? Ну, давайте ми будемо дорослими людьми. Якщо ДБР – це є орган, який зобов'язаний розслідувати кримінальні провадження стосовно посадових осіб, стосовно правоохоронних органів, то я хотів би побачити, а де той слідчий, який незаконно затримав і обрали з допомогою суду санкцію на арешт? Пам'ятаєте, закривали якось людину за вбивство Катерини Гандзюк? Хтось за це поніс відповідальність? Чи, можливо, ДБР розслідує таку справу? Чи, можливо, зареєстрували таке провадження? Бо на халєру вони не зареєстрували і не зареєструють. На сьогоднішній день це є політично заангажований орган. І тут можна розповідати дуже багато різних прикладів, але саме головне, я дуже добре пам'ятаю Шуфрича в смітнику. В цьому смітнику історії вони мали би бути до кінця своєї життя і ніколи в житті не спливати. Але ми, знаєте, поки після Майдану сказали, а що ви тут порядки наводите, ідіть воюйте. Ми пішли воювати, нас не добили на Майдані, нас не добили на війні. Думали, що доб'ють тут? Не вийде. Кримінальних справ захотілося проти майданівців? А хтось пам'ятає, скільки було людей на Майдані? Мільйон? Неможливо заткнути рот революції, у вас навіть соловків нема, у вас нема куди нас відправити навіть, шановні чи не шановні. Тому наголошую, все те, що сьогодні відбувається руками цього репресивного органу, знайде своє відображення в подальшому. І я вам кажу, коли не працює система правосуддя, починає працювати система самосуду. Не доводьте до гріха. Слава Україні! Ну що, друзі, давайте ще раз нагадаємо, що чекає Бортнова, Венедіктову і Бабікова. Люстрація! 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 І ще зараз до слова запросить з правовим коментарем члена Асоціації українських правників, вчена Кордради РОК Миколу Марченка. Шановні друзі, перш за все хочу вам сказати, що рух опору капітуляції не збирається зупинятися на організації цієї акції протесту. Ми чудово знаємо, що питання Венедіктової, Бабікова вирішується не в цьому будинку. Воно вирішується на вулиці Банковій, в Офісі Президента України і Верховній Раді України. Ми будемо робити інституційні європейські демократичні кроки для перезапуску Державного бюро розслідування.
Ми вважаємо, що ті кроки, які вчиняє Ірина Венедіктова та Олександр Бабіков, повністю суперечить принципу незалежності правоохоронного органу. ДБР не має права жодним чином втручатися в законодавчий процес і вимагати скасування того або іншого закону, і тим паче про амністію учасників Революції Гідності. Ми розуміємо, що це пряма російська вказівка для репресій проти активних учасників Майдану, українських військових, добровольців та патріотів. Але ми запевняємо і Венедіктову, і всіх інших представників проросійської влади, що ми в майбутньому гарантуємо продовження справи Майдану і нову, повну, потужну, якісну люстрацію європейського зразка для всіх, хто займався злочинами проти національної безпеки України, прав людини і працював, українських патріотів. Україна понад усе. Слава Україні! Друзі, нагадую, що 20 лютого ми звернулись до президента, залишили йому 10 вимог, одна з яких – це недопущення до конкурсу на посаду директора ДБР Ірини Венедіктової, а також арешт Портнова, розслідування і подальші процесуальні дії із затриманням і ув'язненням представників п'ятої колони в Україні – Медведчуків, Лукаш, Бужанських та інших наливачів. А зараз хочу запросити теж нашого побратима, активіста, члена кордону РОК Олександра Іванова. Підтримуйте. Друзі, ДБР був створений як орган для боротьби з корупцією і незаконними діями та посадовців. Зараз цей орган перетворився фактично на орган репресій. Ми бачили вже, що ДБР переслідує патріотів, наприклад, Марусю Зворобій, Софію Федину. Цей орган втручається в справи Майдану. Цей орган, ми чули всі перемовини труби. Ми бачимо, що ДБР керується тепер Портновим. Цей орган не є українським виконавчим органом. Це орган Портнова. Ми бачимо далі, як Портнов системно, порушуючи законодавство України, закликає про збір персональних даних активістів, натякає на переслідування, опозиційних політиків. Він отримує незаконне провадження, які мають бути таємними з ДБР, і оприлюднює їх. Портнов є основа реваншу в Україні російських сил. Він не приховує своєї причетності до розгону Майдану, не приховує своєї причетності до впливу російських сил в Україні. Портнов – це реванш. Портнов – це Росія. Портнов, такі як Портнов, не повинні не те, що впливати на ДБР. Вони мають відповідати за законодавством України і мають сісти. Портнов під арешт! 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 Друзі, скоро ми продемонструємо посіпакам Путіна, посіпакам Портнова, що їх дуже скоро чекає. І ще важливо, закликаю вас, ми повинні бути цієї весни дуже мобілізованими, тому що план з ліквідації української держави вже запущений. І люди, які запустили цей план, знаходяться в високих владних кабінетах, в тому числі і в цій будівлі. Незабаром ми визначатимемо день Кримського опору, це буде 26 число, післязавтра. На 19 годину ми плануємо пікет посольства держави-агресора. Давайте активізуємо нашу вуличну діяльність. Давайте не звертатись на погоду, не звертати на обставини, а боротись
Тому що Україну від нас просто відберуть, а нас почнуть тягати по судах, нас почнуть сажати, як волонтери, які зараз сидять. Нас будуть робити злочинців, а не переможці в Революції Гідності. Я підсумковую слово, запрошую члена Координаційної ради Руху опору капітуляції Андрія Юсова. Друзі, дозволю собі зацитувати офіційний сайт ДБР. Місія і цінності Державного бюро розслідувань. У підслідності ДБР найвищі посадовці, судді, працівники правоохоронних органів, ті, хто вчинив військовий злочин. Люди, які мають можливість впливати на перебіг кримінального провадження та уникати покарання, через що суспільство не довіряє роботі правоохоронних органів в посадовій системі. ДБР розслідування покликано запобігти, виявляти, припиняти, розкривати, розслідувати злочини, що вчинили вищі посадові особи, службовці НАБУ, САП, особи, які вчинили військові злочини. У мене просте питання, як, напевно, у нас всіх тут присутніх, у цієї країни. Яке відношення до цього всього має Небесна Сотня, члени родин Небесної Сотні, активісти Майдану? Яке відношення до цього має українське громадянське суспільство? Можливо, Венедіктова не читала ані закони, ні Конституцію, ані хоча б свій сайт, як її Бібиков. Можливо, вони не знають цього. Як інакше пояснити, ну, ось таке ритуальне знищання? Коли 20 лютого вся країна згадувала розстріл Небесної Сотні, коли всі передивлялись, всі ми передивлялись відео, хроніки, ділились спогадами, хто де був в ці дні, в ці години, в ці хвилини, хто бачив, хто допомагав, хто переносив поранених. І в цей день ця так звана очільниця ДБР, нечисть. Від слуги народу, ця нечисть, по-іншому її не назвеш, каже про те, що для об'єктивного розслідування діл Майдана надо відмінити амністію активістам Майдана. Ганьба! Курва! Ганьба! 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 Курва! Вона такою заявою харкнула в обличчя всій українській нації, всьому Майдану, всім мертвим і тим, хто вижив. І терпіти, і просто умиватися мовчки ми не будемо. Ця людина, така потолоч, не повинна і не буде очолювати ДБР. Як і її посіпака, адвокат Януковича. Це верхівка, до цього вона вже багато зробила, як і «Слуга народу». Нагадаємо, що призначення Венедіктової, ватниці з антиукраїнськими, антидержавницькими поглядами і переконаннями – це пряма відповідальність президента Зеленського. Це пряма відповідальність партії влади і монобільшості, «Слуга народу». І вони будуть нести цю відповідальність. І, на щастя, останні опитування показують, що політична відповідальність вже не стає і народ прозріває. Але наша справа, як кажуть вороги України, агресивної, активної меншості, а насправді це і є громадянське суспільство, буде на крок попереду. Тому сьогодні ті люди, хто прийшов сюди, ми не чекаємо, ми діємо. Це перша попереджувальна акція під ДБР. Реакція системи, оці автозаки, свідчення того, що це правильна больова точка, і ми будемо далі тиснути. Правоохоронці, які прийшли сюди за наказом, потрібний час і потрібний момент, будуть на боці народу. А ті, хто віддає злочинні накази, будуть відповідати. Адвокат і Янукович, нари будуть поруч. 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 Прості, зрозумілі вимоги громадянського суспільства, акції, яка ініційована сьогодні рухом опору капітуляції. Венедіктова має бути усунута з посади, виконуючи обов'язки керівника ДБР. Як має бути звільнений її заступник Бібіков, адвокат Януковича. Венедіктова має бути недопущена до конкурсу
на керівника обіймання посади керівника ДБР. Як людина, яка порушила присягу, як людина, у якої є відвертий конфлікт інтересів, людина, яка не розуміє функції завдання ДБР і працює проти України. Ми вимагаємо вже від Зеленського, від монобільшості, відновити незалежну роботу ДБР і припинити використовувати її як каральний орган. Венедіктова не буде працювати в цій будівлі. Це завдання громадянського суспільства, якщо влада нас не почує. Дії будуть більш радикальні. А зараз у нас тренувальна реєстрація. Ми розуміємо, що Венедіктова сюди зараз не вийде. Але на рівні символічному, так само символічно те, що вона робила 20-го числа. Ми сьогодні покажемо, що буде з нею, що буде з Бібіковим, що буде з усіма партнерами, Шаріями і іншими наволочу, якщо вони самі не вшиються від нас, від нашої країни. Починаємо, колеги. Там стоїть зараз поруч транспорт, спецтранспорт. Почекайте, ну, блин, что ж вы спешите? Ну что? Позвольте, позвольте. Давай на Януковича. Так, шановні друзі, давайте на дорожку беремо патрони. Будь ласка. Хто бажає, підходьте. Є можливість. Венедіктова, це тобі за амністію майданівські намагання скасувати. Та покати Януковича. Паскуда. Держави і нації Україна. І це початок боротьби. І ви перші, хто її починаєте сьогодні. Ви перші, хто чините рух опору капітуляції. Такий переможок. І ці люди не будуть керувати в країні ні в ДБР, ні в Верховній Раді, ні в Офісі Президента. Слава Україні! Героям слава! Ну, як порядні громадяни України, кожну добру славу
вище закінчувати гімн. Тому що не піде сміття. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вориженьки, як роса на сонці. Запанує він, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козаки. Точний коментар для нашої сторінки. Запитуйте, відповідаємо. Ну розкажи, як планувалася ця акція, в чому її полягав сенс, що вдалося, що не вдалося? Акція, власне, як така особливо не планувалася. Це була спонтанна і щира реакція на ту ганьбу, і ті принизливі слова, які 20-го числа, в День пам'яті Небесної Сотні, 20 лютого, дозволило собі висловити очільниця ДБР. Про те, що треба скасувати закон про амністію майданівців. І це саме в день розстрілу Небесної Сотні. І безумовно, в цей же день рух опору капітуляції зреагував і оголосив акцію на понеділок. І ось сьогодні кияни тут, це акція виключно кияни, мешканці Києва, київські активісти і небайдужі, як київські правоохоронці, і київські журналісти, яких сьогодні і журналістів, і особливо правоохоронців було чимало. Розуміємо, що ноги у Венедиктової і у її посіпаки, адвокати Януковича, трусяться і правильно трусяться. Ми сьогодні прийшли з мирними намірами і мирними діями. Але якщо далі зелена влада, зелена команда, Зеленський, його ось таке ватне агресивне крило буде розгойдувати ситуацію, безумовно, терпець рветься. Я коривав собі неодноразово раніше. Терпіти цього ніхто не буде. Сьогодні політичні вимоги озвучені, і це не просто слова. Ми будемо вимагати недопущення Венедиктової до конкурсу на посаду керівника ДБР. Вона вже сьогодні незаконно виконує обов'язки керівника. Будемо вимагати звільнення адвоката Януковича. Ми не допустимо перетворення новоствореного правоохоронного органу, який мав боротися з елітною корупцією, елітними зловживаннями, перетворення на репресивний апарат і механізм вже нового авторитарного режиму, яким стає влада Зеленського. Тут пишуть в коментарях, що всі зібралися проплачені. Скільки платили? Ну, проплачені, якщо говорити про правоохоронців, так, проплачені, тому що правоохоронці отримуються бюджетним коштом за кошти платників податків, безумовно. А що стосується всіх учасників акції, то це виключно волонтери. А який бюджет правоохоронців сьогодні складає? Ну, важко сказати. Це цікава ідея, можна зробити запит на Авакова, якщо він вважає, що сьогодні тут потрібна саме така концентрація силовиків, витрати на пальне, якісь інші речі, що в Києві більше немає проблем в Києві, в області, і потреби, де більш потрібні поліцейські, то ну, це цікаво почути відповідь. Безумовно, ЗМІ сюди прийшли через вагому тему і важливість взагалі теми реваншу і звертання здобутків Майдану. І ми величезне хочемо сказати, висловити подяку для представників ЗМІ, які приділили час і увагу. Ну, активісти і кияни ось власним коштом. Хто трамваєм, хто тролейбусом, хто метро, хто на власному автомобілі є і такі. Але це люди, які виділяють свій час, зусилля, виділяли під час помаранчевої революції, революції гідності, під час АТО, під час кризових ситуацій і будуть робити це в майбутньому. Мовчати ніхто не буде. Пишуть, що
не зібралися зранку, коли працювало ДБР, щоб Венедіктову на місці? Вони працюють? Вони працюють, і коли акція починалась, всі були на своїх робочих місцях. Безумовно, у нас будуть різні акції в робочий час, але саме тому, що у нас акція волонтерів і активістів, і багато людей працюють. Багато людей навчаючись, ті, хто навчається, ми прийшли сьогодні в другій половині дня. Але повірте, буде нагода ще й зранку прийти, і ми обов'язково цю нагоду використаємо. Чи перешкоджали правоохоронці якось проведення акції? Ну, от спецтранспорт для люстрації політичної не дали під двері підвести, хоча ми планували з самого початку так. В цілому, ми розуміємо, що правоохоронці виконували наказ, агресивних дій не було. Принаймні, зараз про це невідомо. Якщо після акції щось з'ясується, будемо планувати окремо. Чи здавали їм якісь документи, заяви, тобто, ну, хоча б щось давали, документальні? Ми оголосили публічно наші вимоги. Публічне оголошення вимог через засоби масової інформації вже є актом, в тому числі і правовим, згідно Конституції в Україні. І, безумовно, наші вимоги і заява буде завтра в офіційному порядку надіслана з усіма реєстраційними документами і номерами. І подальші дії які? Це громадська кампанія, подальші дії – це тиск на був ушкоджений поліцейський автомобіль. Вже приїхали аварія, так. Да. Ти правильно припаркований. Ну, до речі, так. Да. Подальші дії – це тиск, експертно-правова і пряма дія на президента України, який несе персональну відповідальність за призначення Венедіктової, на монобільшість і партію «Слуга народу». Ви читали, що Портнова оголосив список активістів, там, і збирати про них всі дані? Так, ми читали. Цей... Ви не думаєте ви свій список робити? Цей божевільний ватник багато чого пише останнім часом, у нього якась істерика. І дуже прикро, що ДБР, власне, на підтанцьовках у Портнова знаходиться. І, безумовно, ми зараз відпрацьовуємо механізм створення відповіді і свого такого списку колаборантів, які обов'язково мають зазнати відповіді згідно чинного українського законодавства і відповідальності перед законом. Чи багато вашої організації зараз прихильників, скажімо так, людей, які... Рух опору капітуляції – це не організація, це рух-ініціатива. І ви можете зайти на сторінку Фейсбуці і побачити кількість підписаних людей, і це і прихильники не тільки в соцмережах, а й на вуличних акціях. І акції 20-го числа під Офісом Президента, і під час нормандської зустрічі на Банковій в Києві, по Україні були тисяча громадян України, які підтримували вимоги руху опору капітуляції. І вони, очевидно, є і прихильниками, і активістами. Іншого активу, крім громадян України, іншого членства у нас немає, і ми його не потребуємо. Дякую. Питання. Мої підписники запитують, Бужанського згадували. Скажіть пару слів. Хто такий? Ну, агресивний ватник, який потрапив до парламенту завдяки партії «Слуга народу». Сталініст, прихильник Радянського Союзу, останній час відзначився тим, що відмовився вшанувати пам'ять під час хвилини мовчання в Верховній Раді, пам'ять загиблих майданівців і Небесної Сотні. Власне, Бужанський і Венедіктова найбільш яскраво знехтували і зневажили пам'ять Майдану от всі дні від партії влади. Власне, як і Зеленський, нагадаємо, що крім покладання квітів, жодної заяви, жодного коментаря, жодного навіть допису в Фейсбуці від президента України, який би він не був, ми так і не побачили, не почули. Тому от Бужанський, Зеленський, Венедіктова, їх не можна розрізняти, це одні складові одного організму. Такого зеленого і політично дуже для України непридатного. Дякую. Дякую. Боротьба продовжується. Так. Да. До перемоги.